Повернути людям житло. У столиці продовжуються ремонтні роботи житлових будинків, що були зруйновані або пошкоджені рашистами. Деякі з об'єктів обіцяють відремонтувати до початку опалювального сезону. Нагадаю, у травні цього року уряд та київська влада виділили на відбудову житла 800 мільйонів гривень. Що саме ремонтують державним коштом та коли люди зможуть повернутися до своїх осель, дивіться у сюжеті. 640 будівель. Саме стільки об'єктів інфраструктури пошкоджено або зруйновано у Києві внаслідок війни. 197 з них – житлові будинки. Столична влада працює над тим, щоб відбудувати та повернути киянам їхні домівки. Місто виділило 600 мільйонів гривень. Додатково ще уряд виділив 200 мільйонів гривень. І зараз ми такими, знаєте, темпами достатньо швидко робимо все для того, щоб до початку опалювального сезону люди повернулись до своїх домівок. Наразі тривають відновлювальні роботи в 11 будинках, що постраждали найбільше. Серед них багатоповерхівка по вулиці Богатирській. Саме тут молода мама Тетяна разом з чоловіком та маленьким сином жили мирно, доки 14 березня до їхньої домівки не прийшов руський мір. Нас за хвилин 5 розбудив наш син. Йому на той момент було 1 рік і 2 місяці. Потім, дві секунди, дуже такий сильний вибух. І син почав кричати, я почала кричати, його обняла, щоб бігти, і дивлюсь, вже тут в мене нічого немає, ні балкону, ні вікон, нічого немає. Ракета влучила у газову трубу за кілька метрів від третього під'їзду. Вибухова хвиля зруйнувала більшу частину будинку, а полум'я охопило квартири. Разом з Тетяною підіймаємось до одного з помешкань, що постраждало найбільше. Тут вигоріла уся квартира разом з майном. Господарів згоріло все, що було, але ось зараз це виглядає ось так. Бачите, їм вставили вікна, зробили стіни. Піскоструєм тут всі цю гарі оброблювали, потім якусь хімію, що привозили, оброблювали стіни, щоб запах не було. Жінка розповідає, після пережитих жахів вони з мешканцями будинку взялись рятувати своє житло. Тоді її знайомий інженер-будівельник Володимир Голубничий запропонував свою допомогу. Півгодини такий робив тотальний візуальний огляд, для того, щоб можна було зробити якісний експертний висновок, що людям робити. Всі ці ураження, які є в будинку, це скління полетіло від вибухової хвилі. За словами Тетяни, ремонтувати їхній будинок міська влада почала на початку червня. Наразі зовнішні роботи на етапі завершення, а внутрішні планують закінчити цього місяця. Обіцяю закінчити до опалювального сезону. Роботи йдуть повним ходом. Я думаю, що вони встигнуть. В будинку вже давно люди живуть, там ще з перших днів, зараз ще більше. Під'їзд Тетяни сусідній з тим, в який влучила ракета. Тож пошкодження, не рахуючи вікон та балкону, мінімальні. Вже кілька місяців сім'я живе у родичів. Однак з позитивом розповідаю, що планує самотужки зробити простий ремонт у квартирі та повернутися додому. Анастасія Ісаєва, Владислав Закресняний. Новини «Правда тут».